Сігет – найбільший музичний фестиваль Європи. Вже 17 років він проходить в Будапешті, столиці Угорщини. Місцева влада віддала під нього цілий острів Обудай, розташований у центрі міста на річці Дунай. Саме там протягом тижня, в середині серпня, відбувається меломанське свято. Останній Сігет 2010 зібрав 450 тисяч відвідувачів з усього світу. Вони приїхали у Будапешт на виступи 300 гуртів більш ніж на 20 сценах. Виступи на фесті розпочинаються об 11 ранку і закінчується майже за добу о 6. Найвідоміші гурти виступають на головній сцені фестивалю, але окрім неї весь день можна спостерігати за театральними виставами, арт-перформансами, майстер-класами та й просто тими, хто на фесті відпочиває. Сігет не ставить чітких вимог до стилю виконавців, які на нього приїжджають. У різні роки на ньому виступали Prodigy, Muse, Radiohead, Iron Maiden та інші. Квитки продаються з лютого та коштують 170 євро. Придбати їх можна на офіційному сайті фестивалю.